Вітаю вас, дорогі глядачі, в ефірі програма «Духовне джерело». Сьогодні в гостях у нашій програмі архімандрит Тихон, священнослужитель Мукачівського Свято-Миколаївського монастирю, історичного древнього монастирю. Сьогодні будемо розглядати таку тему, це тема християнської етики і сучасних технологій розвитку. Взагалі, ця проблема не нова, ця проблема досить така постійно актуалізується, розвивається, і як тенденцію ми бачимо, що дійсно технологічний розвиток, на жаль, можливо, навіть опереджає часи, опереджає наше сприйняття цього часу. Ми навіть інколи не успіваємо дати аналіз тим процесам, науковим, які відбуваються. Тобто ми трошки так крок завжди позаду і лише постфактум бачимо, що воно нам приносить. З технологічним розвитком зв'язано зараз абсолютно майже кожен спектр, вектор нашого життя, кожна діяльність майже в будь-якій професії, на будь-якому етапі життя. Тобто це те, що задіяно і зараз, правильно навіть сказати, трошки так синерговано в наше життя. Ця проблема лише виростає, і ми сьогодні спробуємо якось окреслити її, наголосити все ж таки на якійсь такій християнській позиції, бо вона завжди мусить бути чітка, тверда і має базуватися на Євангелії. Перше, що б я хотів почати, отець Тихон, дивіться, взагалі людина така істота, це єдина істота, яка здатна щось винаходити, таке конструктивне, дуже чітке і дуже правильно. Те, що допомагає людині в побуті, допомагає людині в житті. Тобто більшість тих винаходів, які людина зробила за весь час, за весь спектр свого історичного розвитку, вони мали б, по суті, трошки упростити наше життя. Тобто дати якесь можливість часу зробити певну період, певну діяльність за менший період часу. Тобто сам завдаток до творчості, наукової творчості, до якихось таких інтелектуальних здобутків, він закладає нас все ж таки Богом. Тобто це не є погано, да, Тістів? Так, звичайно. Тому що людина, вона ж создана по образу і подобію Божою, як Господь є творець всього світу. Який світ складний, яка складна природа, навіть наш людський організм. Це надскладна конструкція. Але ж це зробив Бог. Тому у нас ці задатки є. Ми такі, як, ну, і може бути дерзко сказано, маленькі боги. Людина завжди себе відчуває цей образ і подобіє Боже. Тому сама по собі творчість і винахідливість, і бажання щось творити нове, це дуже нам притаманно і це є нормально. Проблема в тому, що людина, крім того, що є создана по образу і подобію, ми ще унаслідували від своїх прабатьків і гріхопадіння. І якраз це гріхопадіння, воно і сказило то, що зробив Бог. І наша творчість, на жаль, вона не завжди йде в правильне русло, на користь людині, для созидання, любві між людьми. Як вже ми бачимо розвиток прогресу і все, що як міняється світ завдяки розвитку прогресу, всі наміри у людей, вони дуже добрі. Люди хочуть упростити життя. Ми хочемо легше добувати хліб. Ми хочемо якось комфортніше жити. Це нормально, щоб не було стільки трудностей, щоб нам було легше. Будувати своє житло, переміщатися в просторі, тобто з одної точки в другу переїхати. Для цього, вроді би, служить весь прогресивний люд науковий. Він створює ці нові можливості для нас, для людей. Але насправді гріховна натура людини, бажання керувати один одним, наша людська гордість і всі наші гріховні пороки, вони використовують ці ж технологічні моменти, які спочатку самими науковцями, людьми, теоретиками, які щось створюють, були дуже позитивними, але використовуються зовсім в інших напрямках. Найбільш розвинута, найбільш прогресивна галузь у світі – це військова галузь. Як це не парадоксально, але навіть від початку, коли ще був там залізний вік чи мідний, що люди робили в першу чергу? Не просто плуг або сокиру для того, щоб зрубати дерево. Вони робили зброю. І вона удосконалюється з роками, вона стає технологічною, вона стає дуже розрушительною. Зараз є стільки зброї, що ми можемо планету свою не те, що декілька, а декілька сотень раз повністю знищити, щоб не було ні одної людини. Вже стільки є зброї. І тим не менше технологічний процес йде. І оцей момент,
тобто людську гріховність, нашу порочність, нашу внутрішню надломленість душі, треба завжди враховувати. Коли відкривають якісь нові винаходи або якісь в наше життя внедряють ті чи інші, ну, якісь технологічні моменти, ніхто їх не зрівнює, на жаль, з цією помилкою, яка закладена в нас всередині. Всі люди, навіть будучи погрязши в гріхах, вони себе рахують ідеалістами. Їм здається, що все робиться на благо людства. Але, як вже показує історія, навіть прості технологічні, ну, прогресивні прориви, які були, вони, на жаль, як приносили і щось добре в людство, так вони приносили дуже багато поганого. Ну і сьогодні все розвивається набагато швидше, завдяки такому рушійній силі прогресу, яка тепер є. І зупинити ми це не зможемо ніколи. Але кожен християнин, він має розуміти і привносити в це наше життя саме от правильні. Це питання християнської етики, це розуміння, що ми є люди гріховні і не завжди наші наміри є благими. Ми повинні це в собі вишукувати кожен раз. Не просто довіряти собі, а бачити в собі, що мною движе, ну, в тому чи іншому ділі, в тій чи іншій справі. І точнісінько так же, ну, якщо говорити для науковців, для людей, які займаються, щось вони вишукують, хочуть якось удосконалити наше життя. Дуже важлива мотивація, дуже важливо, куди може бути використано, ну, той чи інший винахід. Якщо трохи вернутися в історію, коли робили перші ядерні реакції, то, ну, люди хотіли, наприклад, добувати там дешеву електроенергію. Мирний атом. Мирний атом. Всі создавали мирний атом. Хоча кажуть науковці, що коли його создавали, боялися, що може піти цепна реакція і, ну, може бути дуже велика глобальна катастрофа. Але вони все одно взяли і спробували зробити, в них все вийшло. У нас є мирний атом. Дійсно, у нас є там, ну, відносно дешева електроенергія, є багато. Але паралельно з цим у нас є ядерна зброя, яка може знищити повністю всю планету. І ось цей момент не завжди, він не був врахований, коли, ну, робили, наприклад, цей один із винаходів. А їх є дуже багато. І тому, особливо тепер, нам важливо про це задуматися, бо ми вже живемо в реалії, якої колись ніколи не було. Ми вже живемо в реалії, коли можна планету знищити, коли апокаліпсис – це не просто треба ангелу сходити з неба, його люди можуть зробити самі. Навіть не треба буде ніяких таких сверхъестественних сил. І ми вже зайшли в цю реальність. І далі, як ми бачимо на сьогоднішній день, ніхто не робить ніяких висновків. І саме страшне, що тепер, от, якщо говорити про сучасний світ, ми не будемо там про старі винаходи. Ми зараз попали в такий вік цифровий або інформаційний, як його можна назвати. Кажуть, що 21 століття або вже нове тисячоліття – це є епоха інформації. І хто володіє інформацією, той володіє всім. Це найцінніше і найважливіше, за що будуть боротися, ну, сучасні і науковці, і всі глобальні еліти, і всі люди. Саме найцінніше – це буде інформація. Сучасні технології, як ми зараз бачимо, вони звузили інформаційний простір, вони його наситили комунікаціями, дуже легко стало зв'язуватися людям один з одним. І це як і благо з однієї сторони, тому що дійсно люди, хтось, ну, далеко живуть родичі, наприклад, один від одного, нам дуже легко зв'язатися. Коли винайшли простий телефон, аналоговий зв'язок, це дійсно було благо, велике благо для людей. Всі думали, що, ну, це буде служити тільки на користь, яка може бути в тому, ну, проблема, або який може создавати дискомфорт для людства, звичайний засіб зв'язку між людьми. Але якщо подивитися на сьогоднішній день, як використовуються глобальні інформаційні всі засоби, які є, то, на жаль, картина складається зовсім друга.
Тобто, так, дивіться, якщо все ж таки ближче до нашого побуту, дійсно, ми досить таки наближені до цього часу, коли ну, електронний світ він поряд з нами. І бачимо, що десь моделюється навіть така паралельна реальність віртуального світу. Ми з цим постійно живемо, постійно стикаємося. Про що хочу сказати? Це оця світова така система інтернету, от постійне використання гаджетів у нашому житті. Бачимо, що більшість часу, напевно, людина все ж таки зараз проводить і проводила б, якщо б у неї цей час був вільний. Більшість часу б людина проводила все ж таки не в реальному світі, а в світі інтернету. Швидкі запити, швидкі пошуки. Але чи не відриває це людину від реального життя, від якихось таких реальних проблем, від, знову ж таки, від удосконалення душі, від спасіння, від Христа. Тобто це таки створюється якийсь, знаєте, альтернативний світ, з яким людина з цікавістю погружається, але ну, плоди його досить сухі. Результативність його досить нульова. Ну, тобто з християнської точки зору ми розуміємо, що нам завжди краще бути в цьому мірі, який створив Бог, тому що в цьому мірі ми можемо досконалюватися, можемо творити добро, може проходити якийсь процес теозісу, обожені. Тобто нам якби навіть десь пропонують альтернативну можливість життя. Звичайно, і це також. Ну, розумієте, як війна ж за людину, яку веде дьявол, ну, як йому так здається, він веде проти Бога. І він веде через людей, бо ця війна проходить в серцях людей. І першу битву ми програли. Тому що то, про що ми говорили перед цим, зараз вже є ну, сучасна зброя, яка може знищити світ. Тому є люди, або там є конгломерація людей, які друг друга лякають цим накопиченням зброї. І як такі бойові дії, прямі, один проти одного, немає ніякого сенсу вести, тому що люди знищують один одного. Вони дійшли до крайньої точки. Тобто фізичне зовнішнє знищення або залякування, або ну, володіння людьми, воно вже сталося. І зараз переходять на другий етап. Треба заволодіти розумом людей. І цей другий етап такої війни, який дьявол веде проти всього людства, він дуже успішно зараз його виграє. Тому що от той інформаційний простір, через який і буде скеровуватися наш розум, він, на жаль, наповнюється не тим, чим би він мав бути наповнений насправді. Дуже багато інформації, дуже багато інформації розважального характеру. Ніколи такого не було. І науково-технічний прогрес допоміг людству жити краще. Якщо навіть порівняти людей, які жили, наприклад, ну, покоління, ну, скажімо, наших бабусь і дідусів, який в них був побут, ну, як їм треба було добувати ту же їжу або той же одяг. Просто ну, у нас різниця з ними, може, там 50-60 років. Це не так багато. Але якщо подивитися на рівень споживання, як жили вони, які вони мали достаток, і як живе сучасна людина, то розрив дуже великий. Тобто, благодаря науково-технічному процесу ми вже зараз живемо більш-менш добре. Тобто, людина є сита, коли вона сита, одіта, вона в більш-менш комфортному стані перебуває, їй треба розваг. І це друге поле битви. Коли людина замість того, щоб понудити себе на добре, на якусь созидательну діяльність, вона просто вбиває свій час. І в цьому плані у диявола є сама головна задача – заполонити розум людини, щоб вона не хотіла зовсім ніякої діяльності. І всі люди так налаштовані, що ми маємо більше відпочивати, менше в якомусь плані трудитися, ну, до чогось себе понуждати, ми маємо просто відпочивати. І всі засоби для цього вже в нас є. Є і інтернет, і всякого роду гаджети, і цей інформаційний простір, який насичений саме розвагами і саме всі різними формами розлічення. А якщо подивитися на це з християнської точки зору, то всі форми розваг – це є наше з вами унині. От є страсть унині, про яку описують святі отці. Це таке загальна назва. Вона називається унині. А підрозподіляється вона ну, на різні прояви. Одне з них – це лінь, всі форми розваг, коли людина не хоче нічого робити, хоче постійно відпочити, постійно людина змучена, вона
ну, глядає якогось спокою в тих от таких людських розвагах. Унині воно наступає тільки тоді, коли людина має що їсти, має де жити, ну, вона більш-менш у стабільному стані знаходиться в плані такого матеріального. І коли це у нас все є, воно приходить, тому люди зараз кидаються в цю страсть унині, навіть не замічаючи, що вони роблять гріх. Воно не вважається гріхом. І це саме страшне, от з християнської точки зору. Нам дуже важливо зупинити цей процес такого глобального розлінення людства. Бо тому, що воно настає. Дивіться, це Тихон, таке питання мене буквально останні пару днів якось і тривожить, я б сказав, і часто я над ним так міркую. З Святого Письма ми знаємо, що один Господь – серцевидець. Якби навіть духам злобу, бо дияволу закрито те, що має людина на умі, помишлення. Одному Богу це відкрито. І якби достучатися до людини, до області мислі, от треба якось путем якось такого внідрення, інородного внідрення. Якби, про що я хочу от навести таке, якби, знаєте, логічну цепочку. Нам зараз за допомогою інтернету, за допомогою цього ресурсу розважально більш такого, тому що дійсно ми використовуємо як більш як розважання або проведення якось такого нашого пустого часу. Хоча часу пустого апріорі не може бути, може бути використаний якісь такі доцільні цілі. Але нам апріорі от дають вже якийсь формат життя, і нас вже до нього просто підтягають. Тобто через інтернет от нам завжди такі заїждені оці якісь картинки, зображення, методи життя. І нам, як немов, знаєте, нас програмують, що от жити треба отак, і отак. І ці картинки – це з твого життя, і ти маєш підтягатися до цього. До чого я веду? Тобто нашу сферу мислення от якось беруть і просто проєцірують на цей образ життя, який нам диктується в загальному, загальній плоскості. За рахунок того, що от важко достучатися до кожної людини, це треба мати, ну, окрему розмову. А за рахунок телефону це можна зробити досить просто. Тобто, чим ти цікавишся, тобі паралельно подається, чим ти цікавишся і далі. Тобто, тебе вже в якомусь напрямку скеровують і через телефон, смартфон, ноутбук, через інтернет до кожної людини є доступ. І друга справа, що є, можливо, навіть мені здається, вже, ну, є така ж статистика, хто чим цікавиться. Тобто, ми, от постійні твої запити, постійно твої вподобання. Як людина, ти вже аналітично, твій образ складений. Ти чимось цікавиться, що ти читаєш, що ти передивляєш, що тобі цікаво взагалі по життю. І дається паралельно, що тобі ще можна подати. Якби ми самі запустили в своє життя оцей засіб, який вже нас мотивує не на християнське образ життя, а мотивує нас, наприклад, красиво, воно трошки нас розслабляє, розліняє. Якби нам лише, от, нам зостається лише правильно це використовувати, але це все ж таки банальна така фраза, тому що це праця. Це постійна праця, це постійний упор на силу волі. Тобто, якби, напевно, все ж таки, да, позиція церкви, що от людина має навіть у цих таких маленьких етапах завжди має бути на стражі своєї совісті, на стражі своєї думки. Тут, ну, свободу вибору нам гаджет ніяк не може відмінити. Так само, як диявол. Він не має тої власті. Навіть Бог не може забрати від нас. Він нам дав волю вибирати. Право вибирати. Соблазну багато. Ну, не одне дерево, як було у Адама і Єви в раю. Трошки більше, як нам здається. Але насправді вибір той же самий. У нас є дуже багато доброго. Є щось недобре і право вибору. Якщо би, наприклад, людина зайшла в інтернет. У нас же там є дуже багато позитивного. Раніше, наприклад, та ж святоотеческа література, це був просто такий дефіцит, що розказують старі священники, навіть Владика наш розказував, що в них були записані від руки і молитвослови, чи там і Євангелія. Для того, щоб почитати, люди переписували собі книжку, тому що інформації просто не було. Це не такі далекі радянські часи. Були такі книги, називались там самоїздати, їх якось там хтось перепечатував, хтось переписував, кожен по-своєму. Тепер обілля інформації, навіть такої позитивної, доброї, є дуже багато. У всіх форматах. А можна собі поставити будь-який шрифт, кому як практично читати удобно. Є все. Ми можемо вивчати все, що хочемо. Раніше для того, щоб, наприклад, поцікавитися, ну, я не знаю, любою із наук, фізикою, хімією, ще якимись, ну, здобутками людства.
Людині треба було йти в бібліотеку, в якісь спеціалізовані міста, може в якийсь інститут, там у вузі є якісь окремі видання були, які описували ну, ту чи іншу галузь розвитку людства. Зараз ми в інтернеті можемо це все почитати. Просто для себе, для загального розвитку. Ми можемо дуже багато взяти доброго, якщо ми не хочемо займатися, ну, наприклад, людині ну, не хоче вникати там, в релігійну думку. Її цікавить щось інше. Але ж має бути якась созидательна діяльність, а не просто вбивство часу, то, що, на жаль, проходить. І насправді найбільше контенту розважального, але є дуже багато і позитивного. І тому кожен християнин, він як Адам і Єва. От він відкриває гаджет, і він робить свій вибір. І це наш вибір. Нас ніхто не заставив. Дійсно, нам нав'язують, да, все про те, що ви говорите, Тетяна, що нам навіть запроси наші, які ми там в інтернеті, нам вже їх підсовують, тому що наші особистості, лічності вже давно відцифрували. І є записи, що от є така людина, вона в такій локації по ну, сотовим вишкам оприділяють, що той телефон, він любить такі запроси. Ну, вони не знають нашу особистість конкретно. Але в них є така своя ну, цифрова ідентичність. Вони про нас мають якийсь такий набор коду. Вони знають, що це код індивідуально належить цій людині, і її треба обробляти такими-то розважальними моментами. Чому саме розважальними? Тому що скеровувати розумом людей можна тільки тоді, коли він розслаблений. Якщо людина буде думати, вона буде некеруєма. Зброю залякати, наскільки вдалося, так вже зробили. Ну, це такий зовнішній страх. А щоб заволодіти розумом людей, його треба обов'язково розслабити. І зараз оце так поступово надходить це розслаблення розуму людей. Кожен з нас, кожен день має можливість попрактикуватися в тому, щоб трошечки сопротивлятися тому загальному розслабленню нашого розуму. Ми маємо навчитися думати, бо якщо туди вже залізе диявол, і він дійсно не бачить, що ми думаємо, але він бачить, як ми себе ведемо зовні. Він, коли нам підсовує думку якусь гріховну, він не знає, прийняли ми ту думку чи ні. Навіть в святоотеческих писаннях є поняття прилога, що прилог не є гріховним. Прийшла думка, якщо ми її не прийняли, ми якось в голові її не насадили, це просто думка, яка пролетіла мимо. От там дьявол, він як із заглухого забору кричить, кричить, йому не треба ні спати, ні їсти. Він собі кричить, він не знає, чи слухаємо ми його чи ні. Але як ми себе поведемо, навіть як поміняється вираз обличчя нашого, він, як тонкий психолог, вже навіть бачить, чи ми прийняли думку, чи не прийняли. І тільки так він вже ну, робить свої виводи і далі нам нав'язує щось або ні. Тому нам треба навчитися робити цей правильний вибір. Нам треба трезвитися умом, тому що якщо ми програємо і цю війну, то буде велика катастрофа. Тобто, так, дивіться, все ж таки поняття інтернету, воно більш, знаєте, так синонімічно тягнеться, що там багато інформації, досить багато інформації. От буквально в мене дві такі думки. Чи нам потрібно так багато інформації? Це перша думка. А друга думка, дивіться, якщо ми розглядаємо будь-який процес педагогіки виховання, тобто чи то садик, чи то школа, чи то будь-який духовний навчальний заклад, там говориться десь не так про кількість інформації, як правильна вибраність інформації. Тобто не завжди інформація як такова, якщо вона навіть, знаєте, не несе якогось деструктивного плану. Але якщо вона не є в якійсь концепції, не йде до якоїсь чіткої парадигми, структури, яка ну, збирає тебе як особистість, або в твоєму напрямку по житті, або в твоїй діяльності, вона може бути зайва. Тобто розум може дійсно переістощитися. До чого я веду? Тобто не завжди можливо кількість інформації краще, ніж якість інформації. От за рахунок інтернету ми маємо багато інформації, але більшість цієї інформації, вона ну, не провірена. Більшість цієї інформації пишеться людьми, скажімо так, інколи недосвідченими конкретно тій галузі, яку ти розглядаєш. То, що ми бачимо, наприклад, при розгляді будь-яких наших церковних питань, є думка церкві, є там думка богослова, і є думка, отака часна думка. І бачиш, наскільки великий контраст, наскільки отака десь необ'єктивність, неаргументованість. Тобто приходиться і наложити це на інше, що скоріше за все, більшість цієї інформації, яка поступає до нас, вона такого, знаєте,
досить такої мілкої проби. Вона не є чиста, така досліджена, це ж не якийсь труд. Якби більшість випадку нам от подається ця інформація, якісь маленькі статті, якісь маленькі заголовки, вони цікаві по силу основним словам, але по самому змісті вони досить часто пусті. Але ми читаємо, аналізуємо, даємо цьому оцінку. І, ну, до чого я в душу, чи корисно нам взагалі так багато всього знати? Можливо, нам треба от якийсь вектор, якусь галузь, як ви кажете, знаєте, отшліфовувати її, добирати до неї, до цієї общої концепції, добирати інформацію. Ми так трошки розпорушуємося, от то, і в совокупності чіткого світогляду нема якихось чітких знань у певній галузі, нема, трошки там є, якщо копаєш глибше, по суті, нічого й немає. У нас є, багато інформації, володіння чимось конкретного, як такого. У нас зараз так побудований світ. Ми заходимо в супермаркет, вже люди навчилися. Спочатку, коли тільки з'явилися супермаркети, це було дуже красиво. Всі забігали, дуже багато продуктів, дуже багато вибір такі. Коли починаєш вибирати, треба щось конкретно, там, щоб було там понатуральніше, чи якісь там, знайти якогось там производителя, який для нас авторитетний. Ми не можемо нічого знайти. Нам треба йти в якусь маленьку лавочку, де хтось там щось чи з-за кордону привезе щось таке, більш натуральніше, чим просто. У нас забиті полки магазинів, вони реально забиті, але там дуже мало якісного товару. В інформаційному просторі, я згоден, та ж історія. Але проблема в чому? Не стільки люди зараз шукають якісної інформації, як у нас настало зовсім другий образ життя. Він схожий на той, як колись в римських елітах були великі там свята, розказують історики. І вони могли сидіти за столом там тижнями, дуже довго. Нічого не робили, просто їли. То все якось проходило через них. І ми зайшли в такий образ життя в плані потребління інформації. Саме страшне, що для того, щоб, наприклад, винайти потрібну нам інформацію, або якось пробувати її відшліфовувати, або якось шукати правду між тим всім, що ми бачимо, люди йдуть дуже таким простим і примітивним способом. Беруть два противоріччя. Наприклад, один говорить, це правда, якщо взяти новосний ресурс. Один говорить так, другий так, є дві різні думки, люди якось там співставляють їх, і їм здається, що вони звідти якось відчленяють якусь правду. Але насправді з двох полуправд ніколи не складається ніякої однієї правди, ніколи. Це просто, як ложка дьогтю в бочці мьоду. Ніколи не буде ніякої правди. Насправді інформація береться тільки одним єдиним способом – від авторитетних джерел. Наприклад, ми хочемо знати щось пройшов якийсь слух, щось там в церкві сталося. Наприклад, там в церковній структурі, в ієрархії. Ми можемо перечитати інтернет з різних джерел, а можемо просто спитати знайомого священника або в єпископа, який набагато ближче до тих всіх подій, або безпосередньо в них якусь участь приймає, і це буде авторитетне джерело. І якщо ми тій людині довіряємо, тільки так, що відноситься до інформації, ми її можемо сприймати. Це єдиний спосіб шукати авторитетні джерела у всіх галузях, які нас цікавлять. Якщо це новини там в тій області чи в тій, нам треба шукати конкретне джерело. Не дай Бог, ті видання, які пишуть, або те, що показують по телевізору в новинах, це все вже буде інформація, не можна сказати, що вона неправдива, але вона вже перероблена під певну ідеологічний напрям. Тому що кожне СМІ, кожне видання печатне, яке або в інтернеті хтось пише, людина на щось принципово, як у нас кажуть, заточена. Вона має свій напрямок і вона все буде переіначувати, тобто робити свої виводи. Ніколи немає чистих новин,
сводки, інформації про те, що щось сталося. Завжди є паралельні думки. Тому, чому, причини, всі в тому поводу розсуждають. Завжди поняття людської інтерпретації. Ми завжди подаємо через своє бачення, розраховуємо на людей, які або підтримують, або не підтримують. Тих, хто не підтримує, ми аргументуємо свою точку зору, а ті, які підтримують, вони апріорі її приймають. Дивіться, отець Тихон, таке питання. Якби для церкви воно, знаєте, актуалізовано вже, можливо, так сильно останнє століття. Церква завжди якось стоїть на сторожі такого тотального контролю або глобального контролю. Можливо, навіть зараз вже правильно би сказати цифрового контролю. Тобто ця річ, яку церква, про яку церква вже давно попереджає. Тобто, що оця ж таки людина – це істота вільна. В неї є певні задатки, духовні задатки, якби і робити якусь загальну глобальну систему контролю по відношенню до людини, до держави, можливо, до цілого світу, це трошки так і некоректно, і не естетично, і з духовної точки зору, можливо, неправильно. Якщо це управління переходить, як ми десь догадуємося і бачимо, до рук людей, які нравственно не зацікавлені в якомусь духовному підйомі населення, людей, суспільства, якби це дуже погана річ. Дуже погана річ, коли ти стоїш в структурі, яка майже загально контрольована, де ти живеш життям, яке майже загально контрольовано. Тобто ми бачимо, що цей процес, він досить так сильно запущений, на нього робиться досить великий акцент майже у всьому світі, яка має бути, позиція церкви ми розуміємо, яка має бути позиція взагалі християнина от в його буденному житті, на фоні цих процесів, які що дійсно ведеться такий вже контроль. Ми розуміємо, ми бачимо, це контроль, аналіз твоєї діяльності. Все сумірується, підводиться, робляться якісь системи, прорахунки. Контроль, насправді, він вже запущений, майже, як кажуть спеціалісти у IT-технологіях, він майже вже відсотків на 85 вже сконструйований і вже працює. Вже всіх контролюють і за всіми наблюдають. Для того є всі технічні засоби. Зараз в кожної людини є в кишені смартфон, який вона навіть не може виключити, бо не може витягнути з нього елемент живлення. І хто ним управляє тим гаджетом, хто йому робить програмне забезпечення, хто його кодує, програмує, всі обновлення, які до нього приходять. Причому ми той телефон самі будемо постійно заряджати, постійно тратити на нього гроші для того, щоб він держав оцей елемент контролю над нами. Він вже запущений давно. Оцей засіб комунікації, як ми говорили спочатку, як добрий засіб для того, щоб зв'язувати людей, він став тим елементом, який зараз контролює людину, для тих, хто хоче контролювати суспільство. І в будь-який момент, якщо треба когось знайти, чим далі, ще треба трошечки розвити інфраструктуру, але це питання часу. Вона буде розвита, і саме страшне, що людство вже не може відказатися від гаджета. Зараз сучасна людина, якщо від неї забрати телефон, вона просто не зможе жити. Особливо молодь, ще люди старшого покоління, вони якось так до них відносяться. Не дуже прив'язано, а молодь вже не зможе ніяк без телефонів жити. І цей елемент контролю на людину, який ми самі собі прив'язали, пам'ятаєте, раніше були такі слухи, вони дотепер ходять. Зараз з вакцинами це зв'язано, що ковід, їх будуть вакцинувати, вживляти якісь чіпи. Насправді, як говорять технологи, немає ніякої нужди вводити людині якийсь чіп. Тому що на той чіп треба дуже, досить великий елемент живлення, якийсь там мікропроцесор, який буде постійно грітися. Як запитати чіп електроенергії десь там в людині і зробити якийсь високотехнологічний процесор, щоб він там не заважав людині, якось там тайно працював, збирав про неї інформацію, тобто слухав її, показував геодані, куди людина переміщається. Це все не треба робити, тому що давно той чіп трошечки більше, він вже є в кишені в кожного з нас. І куди би ми не пішли, він буде завжди з нами. І в душ, і в їдальню, і де людина тільки не буде, вона завжди з собою носить той елемент, який його контролює. Це вже даність, від якої ми не втікнемо. Ми її можемо тільки константувати.
Проблема в чому для нас? Нам не треба боятися глобального контролю, тому що ми від нього нікуди не втікнемо. Це так, як, наприклад, ми могли тоді, коли там розвивалася ядерна енергетика, там, ну, ми можемо розсуждати, але глобалізація і розвиток прогресу, він піде своїм шляхом, ми його не зупинимо ніколи. Ми можемо розвивати в собі християнські якості. І вони нам допоможуть з того, що вже є, з того, що вже создано, не употребити його во вред людству. Оце саме головне. Тому, якщо ми вже розуміємо, що ми під якимось контролем, і за нами якось слідкують, нам треба це розуміти. І в Євангелії про це апостол Павел дуже, ну, написав яскраво, що той, хто є властю, в кого є меч, він на то поставлений для того, щоб там справедливо карати і судити. Якщо ти нічого не робиш, якщо ти нічого не нарушаєш, ну, ніякої біди тобі від того не буде. Тому треба жити по закону, не треба робити якихось лукавих речей. Розумієте, дуже важко буде створювати якісь афери. Важко буде, може, в кінці кінців буде переможений гріх прелюбодіяння, тому що важко буде ходити сторону на сторону жінці або чоловіку від свого супроби, тому що все буде під контролем. І цей контроль, він, звичайно, создає дискомфорт. Це є і нарушення наших прав і свобод людини. Про це, може, будуть говорити потім в політиці. Але якщо подивитися з християнської точки зору, якщо ми не грішимо і не робимо нічого поганого, навіть якщо будуть бачити наше життя як на екрані, всі, хто захоче, нічого страшного в цьому не буде. Судя, тільки до того етапу, поки християнське життя буде розглядатися як норма, як правильно. Коли вже його будуть розглядати як неправильно, як вне норма, тоді воно буде застерігати. Дивіться, що хотів сказати. Слушайте, яка в цьому процесі роль церкви? Ну, як вам здається, яка роль церкви в цьому процесі? Що церква має? Вона має актуально і часно давати от відповіді на ці питання, чи давати можливість людині правильної, конкретної дії, як наслідок на якусь ситуацію, чи має давати якусь підсказку, чи постійно от загострювати бачення людини свого внутрішнього життя, от не втрачати це постійний нагляд за своїм внутрішнім життям. Який процес, яка діяльність церкви в цьому процесі? Тільки такий, тому що царство Боже внутрі вас є. Церква завжди буде нагадувати людям про те, що є головне. То, що є всередині в кожному з нас. Те, що ми маємо поміняти, те, що спорчено гріхом, і те, що треба нам виправити, для чого нам і дано життя. І взагалі все церковне життя – це так, як спосіб виправлення свого духовного стану. Треба ним скористатись. Церква буде тільки людей призивати до того, щоб ми трошечки відложили всі ці процеси, розваги, все, до чого ми звикли. Переключилися на те головне і основне, для чого дане життя людині на цій грішній землі, щоб трошечки виправитися. Всі засоби для цього у нас є. У нас є храми, у нас є святе причастя, сповідь, у нас є дуже багато літератури, де ми можемо почерпнути правильну інформацію з авторитетного джерела, як поміняти своє внутрішнє состояння. Це все в нас є. Нам просто треба цим скористатися, трошечки понудитися, потрудитися. І при будь-яких глобальних процесах, при будь-якому контролі, при будь-якому відношенні до нас, ще варто підмітити одну річ, бо воно обов'язково буде. Крім того, що загальний контроль вже є і буде він наростати, буде ще дуже страшна річ, яка називається рейтингація. І рейтинг кожної окремої людини – це буде слідуючий крок, самий страшний. Тому через рейтинг нам будуть диктувати нову моду. Не тільки на одяг, не тільки на то, як говорити, що їсти, в що вірити, як себе вести зовні. Но диктат через рейтинги буде дуже страшний. Тому що він буде будуватися на нашому тщеславі. Людині дуже важко відказатися від того, що про нього думає молва. Тобто оточуючі люди. І людині дуже важко супротивлятися соціуму, який тебе ненавидить. Ми перейдемо в час першого християнства, коли мученики і перші мученики християни, і всі християни, вони були ізгоями в суспільстві. Це були дикі люди, яких ніяк не сприймали. Тоді не було такої рейтингації, але вона буде сьогодні, вона буде глобальна.
І ну, християнство своїми цінностями, своїм світоглядом, воно аж ніяк не буде на першому місці в тій новій формації рейтингів, яка буде створюватися. Вона вже є, отчасті, у виді там лайків, дизлайків. Уже багатьох людей це дуже тривожить. Які їм ставлять лайки, чи комусь то подобається, чи не подобається. Вже ми підходимо до цього моменту, але це дуже страшний інструмент управління людьми. І коли він буде повсімісно запущений, це, звичайно, буде для християн дуже такий важкий час. Тому що бути ізгоєм в суспільстві – це дуже таке важке випробування. Ну, але Господь нам допоможе, треба до цього готуватися. Ми нікуди від того не втікнемо. Питання часу – доживемо, не доживемо, скоріше всього, що доживемо. Тому що прогрес рухається так швидко, що це може бути навіть найближчі роки. Дивіться, християнські точки зору, бачите, наше вчення про світу, воно досить таке чітке і правильне. Я подобається, як його висловив колись дякон Андрій Корин говорить, проєкт «Вселенна» не вдався. Тобто десь більшість нецерковних людей все ж таки вони чекають, що цей світ апріорі буде розвиватися і технічно, і нравственно, і соціально. Тобто він буде постійно зростати. Там бачимо якусь таку, знаєте, ефект пружинки, більше стискаєш, більше відштовхує. Ми бачимо наоборот, чим більше світ розвивається, нравственно він трошки так розслабляється і падає. Досить складні часи, в принципі, наближаються на наше майбутнє. Ми десь не завжди готові дати на них, знаєте, такі от концептуальні і практичні відповіді. Мені здається, що от проблема нашого часу, яка за рахунок того, що взагалі в християнському світі цей такий досвід богообщення, молитви, він втрачається, а він нас дуже сильно созідає. Він робить твій дух правильний, чіткий, правильний, трезвий підход до життя. Він робить досить такий ціленаправлений у правильних речах. За рахунок того, що ми от не маємо цього такого духовної підпитки, ми не використовуємо молитву на Бог. Служіння ми трошки такі розбаловані, розсіяні, ми досить не собрані. Ми хочемо зайняти свій такий ненужний час чимось пустим. Якщо дивитися на такий аналіз от християнського вчення, от коли ти читаєш там святоотеческое вчення або святе письмо, воно збирає тебе, воно якусь збирає твою думку, мисль, дає тобі якусь трезвість, дає тобі надію, дає тобі живость. От якось воно інакше діє. Звичайна інформація якось людину розслабляє, робить її аморфною, ні на що не придатною. Після молитви рідко, коли ти хочеш робити от якісь глупості і дурості, ти готовий робити щось хороше. І в тебе на це є сили, є ресурси, є бажання. За рахунок цього, що от ми зараз, християни, от я б казав, перед останнього часу, ми це все не використовуємо, і в нас багато вільного часу. У нас немає вільного часу. По суті, у нас його не може бути. І ми от вільний час забиваємо такими пустими речами, які ще більше нас деморалізують, розслабляють, роблять із нас якихось таких аморфних. Якби церква нам вже все дала. От все є. А от ми чомусь не використовуємо. От є ресурс, колосальний потенціал церкви. Вона, ми так його відстранили і самі жалуємося на те, що зараз є. Хоча, як ви кажете, в нас все є. Ми це все можемо використати. Ми це все можемо дати в життя. І в нас є чим це все замінити. Тобто, якби церква не оскуділа, не оскудіває, вона процвітає. Я думаю, що наоборот, благодать ще більше, можливо, буде діяти в оці такі часи, тому що світ буде служніший і людині ще важче буде знайти якісь речі, якихось триматися. Да, звичайно. Ну, нема нічого нового під сонцем, як казав Соломон. Тому, дивіться, навіть у Адама і Єви був рай. І було ізобілля плодов і всього, що вони тільки могли собі представити. І був один маленький соблазн. І ми можемо зараз, ну, гріховати там на наших прабатьків, які нам передали вже таку спотворену гріховну нашу людську натуру. Ну, але насправді у нас, ми ж це все розуміємо, у нас є розум, ми маємо право вибору. І саме страшне в цьому житті, що ми ніколи не тренуємо оцю свою способність вибирати. А це ж це унікальна річ, яку нам дав Бог, яка відрізняє нас від всього животного світу. Вони не можуть вибирати, вони живуть інстинктивно. Хоча вони по фізіології дуже схожі на нас. Але в них немає цього розуму, немає самосознання і немає права вибору. А право вибору робить нас людьми. І ми завжди це право вибору хочемо перекласти. Точно так же, точнісінько, як Адам і Єва, коли вони согрішили. Ну, що сказав Адам?
Жінка, яку ти мені дав. А Єва, змій мені, казав я їла. І наша звичка перекладувати відповідальність від маленької дитини, де вони там в пісочниці граються, і я не винуватий, то хтось інший. Вона в нас виростає дуже сильно, укріпляється. І це самий головний біч всіх наших проблем. Якщо б ми змогли оцю свою способність, яку нам дав Бог, вона нікуди не дівається, вона ніколи не щезає. Це є величезна сила, це є сутність людського потенціалу. Це є таке середоточення нашої людяності, те, що нас робить людьми. Способність вибирати, подумати і вибрати. І вона не може включитися автоматично. Тут людина, наприклад, народилася, якщо її не вчити говорити, наприклад, там до скільки, до 6 чи до 7 років, якщо не навчити говорити, вона може буде знати до 50-100 слів. Є такі діти Мауглі, про них розказують, які не мали можливості, такі сім'ї неблагополучні, і вони не навчилися говорити, їх дуже важко, вже там в тих дитячих будинках намагаються їх якось розвивати, навчити їх їсти ложкою і просто говорити. І більше 100 слів в їхньому словарному запасі немає, вони їх ледве-ледве виговорюють. Це такі ж люди, як ми, повністю здорові фізіологічно, просто вони жили в другому суспільстві, бо вони не розвивали той навик, який в нас, ми навчилися говорити, ходити, там правильно їсти, все. У нас різностороннє розвиті особистості в кожного. Але оцю свою способність вибирати, ми її, на жаль, не розвиваємо в своєму житті. І це треба робити обов'язково. І вона розвивається тільки тоді, коли ми переступаємо через своє хоче, бо наша гріховна натура хоче чогось. Відпочити, розслабитися, ще в нас якісь, у кожного свої бажання. Треба це все переламувати і цією способністю понуждати себе до доброго діла. Доходить до завершення наша програма. Дорогі телеглядачі, дивіться, основний такий акцент ми ставимо все ж таки на людську волю. Тобто вона є рушійним і самим важливим. Все ж таки нам приходиться вибирати, що нам робити. Нам можуть дати багато красивих картинок, багато красивих пропозицій, але в нас є все ж таки думка церкви, в нас є наша совість, в нас є наш досвід, життєвий досвід. І вони мають отак конкретно в кожній ситуації допомагати нам приймати правильне, красиве рішення. Але ми мусимо зрозуміти, що наше життя не дано для відпочинку. От часу вільно в нас не дуже є. Якщо він у нас є вільний, значить життя, скоріше за все, наше не таке не досить і правильне. Вільний час, якщо в нас є, його треба використати на богомислі, на молитву, на читання. Ми розуміємо, що людина не може зайнятися цим постійно, але і от вигати це, забирати це свого життя теж не стоїть, тому що плоди цього будуть досить важкі. Важкі і для нас, як індивіда, і для суспільства взагалі, яке ми зараз і созідаємо.